Жителі багатоповерхівки вже не один рік просять місцеву владу заасфальтувати тротуари і дорогу перед їхнім будинком. Постійна пилюка у спеку і болото у дощову погоду. Ось на що нарікають громадяни. Наші дітки, от здесь, от, особливо маленькі, от в цій пилюці, ви знаєте, на них страшно смотреть. Вони прям піднімають, грають, волочать ці коляски свої і грязні на грязні. Приїжджають, а лужі, коли у нас тут лужі стоять, страшні лужі. Звичайно, що зверталися до влади офіційно. І минулого року одержали письмову відповідь, що ремонт планується, і отримали навіть приблизну дату початку робіт. На четвертий квартал 15-го року. Але ремонту так і не дочекалися. Зате, за словами місцевих жителів, відремонтували декілька навколишніх вулиць. І дуже, знаєте, дуже завідно як-то. От в тому районі, в кожному закоулочці, кругом поставили, забетонировали. Там кругом всякие закоулки, дорожки забетонировали. До речі, ця ділянка дороги відома не лише тим, що нема асфальтованого покриття. Жителі багатоповерхівки самостійно встановили тут перешкоди для проїзду машин. Кілька років тому автомобіль збив тут дитину, що і спонукало місцевих жителів самовільно взятися за обмеження руху. Люди кажуть, що у міській владі їм наголосили, через встановлені стовпчики туди не зможе нібито заїхати спецтехніка, хоча в той же час відкритим залишається інший проїзд. Ця ділянка внутрішньоквартального проїзду по Ілони Зріні 115, яка так і залишилась без ремонту, дуже популярна і серед дітвори, адже поруч ігровий майданчик. Люди кажуть, чекають, що все-таки звернуть увагу і на їхню ділянку, адже власними силами та власними коштами ремонтувати прибудинкову територію не прагнуть.